Новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Відбулися детальні дискусії, переговори тривають. Так сухо Міністерство фінансів повідомляє про діалог України з Комітетом кредиторів. Домовляються вже упродовж четвертої доби. Жодних подробиць перемовин не розголошують. Однак напередодні західні агенції повідомили, Київ наполегливо просить списати, якщо не увесь, то бодай левову частку боргу, позичальники відмовляються. Частка тіньового бізнесу зростає. Серед основних причин, які називають у Мінекономрозвитку, зневіра суб'єктів у господарюванні, які не сподіваються на швидке покращення ситуації в державі. Частка тіньової економіки в загальному обсязі ВВП досягла 47%, хоча місяцем раніше ще повідомляли про показник у 40%. Попри запевнення урядовців, що дно економічної кризи вже пройдено, Державна служба статистики наводить дані, які свідчать, що є куди падати. У другому кварталі проти аналогічного періоду минулого року валовий внутрішній продукт втратив близько 15%. Настав час стагнації, оскільки порівняно з першим кварталом ВВП скоротився неістотно, майже на процент. До уваги не брали показники Криму та окупованої частини Донбасу. Уряд нарешті зібрався переглянути мінімалку. Та й то тільки з нового року. 1378 гривень зарплати при прожитковому мінімумі 1330. А наприкінці 2016-го планку найнижчої зарплати пропонується підняти ще трошки до 1543 гривень. «Газпром» проти «Нафтогазу». Російський монополіст позивається проти НАК у Стокгольмському арбітражному суді. Відповідно до тексту «Газпромівського звіту», за другий квартал 2015-го вказується і сума, яку хочуть стягнути з української компанії – 29 мільярдів 200 мільйонів доларів. Зауважу, усні слухання заплановано на лютий-березень наступного року. Енергосистема України переживає найбільший рівень навантаження з часу закінчення опалювального сезону. Мережі працюють напруженіше, ніж узимку. У Міненерго таку ситуацію пояснюють надмірною спекою, великим споживанням електрики. І все це збіглося в часі з проблемами, які переживають генеруючі підприємства. Деякі ТЕС відчувають брак вугілля, інші зупинилися на ремонт. На додачу, низька віддача від гідрооб'єктів обумовлена спадом рівня води в річках. Дніпровський Каскад взагалі на найнижчій позначці за всю історію виробництва тут електроенергії. Кількість жертв вибуху на хімічному складі в Китаї зростає. За останніми даними, загинули щонайменше 50 людей, ще понад 700 поранено. 70 пацієнтів у критичному стані. На місці працюють пожежні бригади. Оцінити обстановку прибули понад 200 фахівців із біохімічної та ядерної зброї. Рятувальники продовжують розбирати завали з надією знайти зниклих безвісти живими. Поліція очепила місце трагедії, родичі загиблих та поранених цілодобово чатують під стінами лікарні. Ми не знаємо точно, що сталося. Нам подзвонили, ми приїхали. Добиралося 4 години. Мій чоловік лежить зараз у палаті інтенсивної терапії. У нього важкі травми печінки, шлунка та спини. Нагадаю, трагедія сталася вчора в одному з китайських промислових портових міст за 100 кілометрів від Пекіна. Вибух прогримів на логістичному складі хімічних речовин. Ударна хвиля повибивала вікна в будинках в радіусі 2 кілометрів та пошкодила понад 1000 автомобілів. Причини інциденту з'ясовує китайська поліція. І грецька трагікомедія добігає кінця. Останні акти драми тривали в Афінському парламенті. Депутати ратифікували угоду про надання третьої фінансової допомоги від трійки кредиторів. Як скоро греки отримують доступ до заповітних мільярдів. Далі у сюжеті. Злиденні пригоди Греції, здається, добігли кінця. Сьогодні парламент ратифікував угоду про третю кредитну допомогу Україні розміром 86 мільярдів євро. Переконати законодавців було головним завданням афінського уряду. Адже в разі неприйняття документа греки отримали би лише 7-мільярдний бридж-кредит, на якому наполягала Німеччина. Однак така позика не гарантувала би довгострокового фінансування. Нам варто лишити все так, як воно є зараз. Прийняти кредитну допомогу і лишитися в зоні євро. Або повернутися до витоків та згадати про драхму.
Питання фінансової допомоги вкотре розкололо навпіл грецький політикум. На користь угоди проголосували 222 депутати. Та представників правлячої коаліції лише 118. Прем'єр-міністр, аби уникнути урядової кризи, проситиме парламент висловити довіру чи недовіру Кабінету міністрів. Щоправда, лише тоді, коли Афіни отримають перший транш допомоги – після 20 серпня. Колишні прибічники Ципраса говорять навіть про дострокові вибори. Вибори нам необхідні. Навіть із вотумом довіри уряд не зможе працювати безперебійно, якщо в нас не буде парламентської більшості. Ратифіковану грецьким парламентом угоду ще має ухвалити Єврогрупа. Остання формальність відкриє Афінам доступ до 86 мільярдів євро траншу. Обсяг першої виплати – 3 мільярди 200 мільйонів. Відключити Росію від міжнародної платіжної системи SWIFT. Із такою пропозицією виступив віце-президент Європарламенту Рішард Чарнецький у разі, якщо ескалація конфлікту на Донбасі не вщухне. У ході виступу у Варшаві політик нагадав, чинні санкції західних країн та дешева нафта вже значно послабили російську економіку. Та якщо мову дипломатії у Москві не розуміють, Брюссель має посилити тиск на Кремль. Окремим пунктом Чарнецький відзначив про російське лобі, мовляв, офіційні структури ЄС мають викрити ворога, який веде підпільну війну зсередини. Раніше про подовження санкцій проти Москви заявили в Литві. Російський рубль невпинно пробиває нові психологічні позначки. Сьогодні дерев'яний побив рекорд за останні 6 місяців – 72 рублі за євро. До майже 65 рублів піднявся й долар. Російська валюта стрімко девальвує на тлі стабільно низьких цін на нафту. А вони демонструють негативну тенденцію. На п'ятничних торгах вересневі ф'ючерси на марку Brent котируються нижче 50 доларів за барель. Легка техаська нафта WTI пробивала в ході торгів новий рубіж – 42 долари. Вартість нафтового кошика ОПЕК суттєво не змінилася – 47 доларів за барель. На цьому все. Я вам бажаю вдалих вихідних і бережіть себе. До зустрічі. Одяг ведучих наданий must have.